Доброго дня! Вас вітає громадське Волинь. Ми продовжуємо далі наші студійні розмови на різноманітну цікаву тематику і для Волині, і в цілому для України. Сьогодні нас до студії завітав еколог, громадський діяч, журналіст Ігор Тихолас. Доброго дня. Доброго дня. Людина, яка близько року працювала в Державній екологічній інспекції України як прес-секретар. Власне, сьогодні поговоримо на різноманітну тему, яка стосується в цілому роботи в Держінспекції, а також певні якісь такі теми актуальні для Волині, які сьогодні на слуху. Напевно, те, що спершу хотілося поговорити, власне, про цю нюанси роботи в Держінспекції, які ти побачив за цей рік, що було нове, взагалі яка ситуація, чи не повернулися ми до старих реалій. Ну, власне, знаєш, що ти звільнився не так давно. Так, в цьому так. Теж були причини. Розкажи, будь ласка. Ви знаєте всі події, які були минулого року. Почало мінятися керівництво різних міністерств, центральний орган виконавчої влади. Державну екологічну інспекцію України очолив Михайло Казимир. В принципі, чи не єдиний за часів Незалежної України спеціаліст, який прийшов керувати центральним органом виконавчої влади, маючи і відповідну освіту, і досвід роботи, і бачення, як це робити. Протягом 9 місяців я з ним працював, мене запросили на цю посаду. До того я співпрацював, був помічником народного депутата. От, перейшов на роботу туди по запрошенню, по переведенню. І ну, розпочалася, чесно кажучи, дуже така нервова робота, тому що було завдання оновити територіальні органи Державної екологічної інспекції, які є в областях, які займали посади ну, корупціонерів. Будемо прямо про це говорити. Що було зробити дуже нелегко. Вони ховалися по лікарняних, вишукували різні моменти, яким би чином просто не попасти під звільнення, тому що було дуже багато порушень. Звільняти було за що. Не тому, що ви там, ми не хочемо вас бачити на посадах, а тому, що реально ваша діяльність, ваша робота, вона не відповідає тим завданням державного службовця, який має бути на такій посаді. Ну і, в принципі, з 25 інспекцій 18 було оновлено за 8 місяців роботи. Це досить так хороша кількість. Так, але потім знову ж таки змінився Кабмін, прийшли нові міністри і знову почалися зміни. Михайла Казимира просили написати заяву за власним бажанням, він не погодився, тому що не розумів, чому так має відбуватися. А хто просив? Розмова була, наскільки мені відомо, з міністром новим призначеним Ігорем Шевченком. Пізніше, 23 січня, Михайла Казимира звільнили. Як я вважаю, по формальній причині, в принципі, і він так вважає, тому що він подав судовий позов, і я впевнений, що він поновиться на своїй посаді, тому що його звільнили ну, незаконно. Це, ну, суд встановить, звичайно, як це відбувалося, але побачимо, час пройде і все стане на свої місця. В той же день перший заступник Синьогуб, який автоматично почав виконувати обов'язки голови, попросив, ну, точніше, дав вказівку, передати йому паролі доступу до сайта, логін, і з таким формулюванням аргументації, що коли буде призначений новий голова, тоді відновиться робота, і ви ж самі будете визначати інформаційну політику і таке інше. Ну, звичайно, відмовити я не міг, тому що я підлегла людина і пароль ті надав. Пройшов тиждень, другий, третій, але доступу до сайту мені так і не повернули. Паролі були просто помінені, так? Так, вони наступний день їх змінили, і я втратив просто контроль над сайтом. Я написав доповідну на того ж таки Синьогуба Василя Миколайовича, де вказав, що є певні документи, які мусять бути на сайті державного органу. Це передбачено постановами Кабміна. Це і за 2014 рік мають керівники розмістити свої декларації. Це вся інформація про зв'язках з громадськістю, критичні зауваження. Ну, крім новин, є дуже багато документів, які просто мусять бути там. Крім того, почалася робота над оновленням складу громадської ради. Як я вже пізніше зрозумів, то, в принципі, забрати у мене доступ до сайту, то й була причина того, що сталося потім. За два дні до проведення установчих зборів, 24 лютого, на сайті зникла інформація, анонси про проведення цих зборів, склад ініціативної групи, були розміщені зовсім інші документи, і незрозуміло, ким, як, де складені, на якій причині. Було розміщено наказ про скасування наказу попереднього, який підписав Михайло Казимир про ініціативну групу, яка готує ці установчі збори. Я зрозумів, що тут щось відбувається, ну, як мінімум, незаконне. І в понеділок вранці мені прийшла смс-ка від керівника з доступом до сайту. Ну, тут я однозначно зрозумів, що це
якась афера. Я написав заяву в Генеральну прокуратуру, копію на народного депутата Антона Геращенка, де описав цю ситуацію. Ну, відповідно, прокуратура мені відповіла, зараз на міністра пішло певне подання, і вони готують відповідь прокуратури. І мені, чому так сталося, як це стало, хто за це буде відповідати. У вівторок я написав заяву на звільнення, тому що ну, мої погляди на те, як має працювати державний чиновник, людина, яка виконує, яка давала присягу, розумієте, і те, що те відбувається, ну, це абсолютно зійшлося з моїми поглядами на життя. За той період, коли вже був помінений голова інспекції, чи якісь сталися зміни на місцях, ну, тобто, чи щось помінялося? Та почало змінюватися буквально все ну, вже наступних декілька днів. Почали повертатися ті люди, які були звільнені за Казимира. Тобто ті люди, які займалися корупцією, на яких були відкриті кримінальні справи, де є провадження, вони повернулися на свої посади. Тобто система, яку ми якимось чином вже хоч на якусь частину поміняли, вона почала приходити до себе. Тобто відбувалася якась така розконсервація отих от корупційних різних схем. Ну, вважаю, що так стається. Ну, зрозуміло, що є якась певна воля людей, які зверху, але це більше йде від центру, чи це просто є певні бізнес-схеми, які всім вигідні, все-таки люди розуміють, що краще. Державна система – це як певний організм. Коли ти його антибіотиками підтримуєш, лікуєш, він оновлюється, виздоровлює. Коли ти припинаєш це лікування, що відбувається? Хвороба загострюється. І те саме відбувається зараз в державному апараті, в державному управлінні. Де йдуть якісь сміри, якісь речі, які на оздоровлення, там вона оздоровлюється. А де припиняється лікування, відбувається знову якісь нові витоки цієї хвороби. Тобто ці люди повертаються не тому, що так комусь хочеться, наприклад, наверху, чи в кабінеті міністра, чи інше. Просто система, її не дуже просто змінити. Її або треба кардинально міняти, а якимось такими деякими поштовхами ну, не вдається. Де тільки ти послабив рух, все, повертається знову. Це виходить так, що немає, ну є така, хоча я вважаю, що це теж неправильне формулювання, політична воля зверху, її виходить так немає. Її, звичайно, що немає. Ну, ми це бачимо просто по тому, що відбувається у кабінеті міністрів. Вже зараз йде мова про оновлення кабінету міністрів. Вже є на вихід там 5-6 персон, в тому числі Ігор Шевченко, міністр, який прийшов от у грудні, який почав змінювати систему. Я не можу заперечити, що в нього є своє бачення, як це робити. Але якщо воно призводить до тих речей, які ми зараз бачимо, то може це хибний шлях. Вони почали активно спілкуватися з громадськістю. Ну, насправді це односторонній зв'язок. Вони запитують, люди їм розказують, ми ага, почули, добре. Але далі не йдуть ніяких дій, немає справ, розумієте? За місяць-другий це перетвориться просто в балаканину. І громадські організації, журналісти, звичайно, не будуть довіряти такому чиновнику. Зараз в інспекції ні громадської ради не буде створено нової, тобто громадського контролю за органом виконавчої влади не буде, це я можу гарантувати 100%. Бо стара громадська рада за минулий рік лише двічі зібралася, і то один раз просто для того, щоб познайомитися з новим керівником. Ну, що це за робота. А Волинський очільник Держінспекції, він лишився? Чи він залишився, він адекватно виконує свої обов'язки, і зараз я підтримую сам з ним зв'язок, спілкуємось. Я, власне, чому приїхав на Волинь, бо тут є певна конфліктна ситуація, все одно от, екологія і громадськість мене не відпускає. Люди позвонили, консультуються, питають, що нам робити. Ситуація парадоксальна. Є ставки у Несвічі. Несвіч – дуже гарне село. Ці ставки, вони самі по собі є унікальні, тому що там б'ють джерела. І там раніше був ВАТ «Волині Рибгосп», який збанкрутував, там є суди, сільрада розірвала з ними договір, теж цікава історія. Сільрада подала в суд на розірвання договору з ВАТ «Волині Рибгосп», тому що вони заборгували, вони не платили оренду протягом останніх там, кількох років. Сума була 260, здається, тисяч гривень. Я спілкувався сьогодні з Валерієм Грабаровським, головою сільради, і питав нього, ну, як склалася така ситуація. Каже, ми суд виграли, ми розірвали договір з цим підприємством, але гроші нам все одно не повернули. Суд виніс таке рішення. Ну, тобто все одно сільрада гола боса залишилася. Але як вони могли працювати, якщо тоді все ж таки був заказник? Та? Ну, то це не порушення? Справа в тому, що заказники були створені в 2003 році, у них є певне положення, і його, якби роботи цих заказників,
Воно не суперечило тому, що діяльність почалася в районі РИБГОС раніше, розумієте? Тобто договір не має зворотні сили. Але коли у 2014 році було прийнято закон про аквакультуру, в якому чітко заборонено господарська діяльність в об'єктах природно-заповідного фонду, то тут вже є пряма заборона. Закон вже тепер не дозволяє це робити, і його треба дотримуватися. Створена комісія була на Волині. Губернатором, і вона розглянула питання, і сьогодні, здається, буде засідання, на якому вже буде рекомендація чи рішення цієї комісії, робочої групи, яка досліджувала, чи можна скасувати об'єкти природно-заповідного фонду. Це комісія облради, так? Це депутати? Це комісія від облдержадміністрації, очолює Сергій Кошарук. От. І чи можна там проводити господарську діяльність? А з іншого боку, дивіться, є інвестор, є громадська організація, це Федерація риболовного спорту в Волині, в якій чемпіони України, Європи, світу, і вони не мають тренувальної бази. І вони кажуть, ці ставки нам ідеально підходять для цього. У нас є інвестор, який готовий 100 тисяч доларів вкласти в інфраструктуру села і цих ставків. Розуміючи, що ці інвестиції вони практично і не повернуться, бо це не комерційний захід. Це тренувальна база, це змагання і для діток в тому числі. Вони ловлять рибу і випускають. В селі цього не можуть зрозуміти. Ми спілкувалися з селянами, вони кажуть, як це, зловив рибу, випустив? У чому сенс? Розумієте? Тобто міняється ідеологія. Ми йдемо в Європу, давайте робити там, як вона є. Давайте берегти природу. Це унікальна пам'ятка. Я коли вперше туди приїхав у Несві ще декілька тижнів тому, я побачив біля сотні лебедів, які зіймалися з гравію. Ну, це просто таке видовище, яке просто варто побачити. Крім того, історія села дуже шикарна. Там можна робити туристичні маршрути, велосипедні, які завгодно. Тобто є рух, і є люди, які хочуть зробити, вкласти в це гроші. І їм чомусь вкладають палки в колеса. Ну, парадоксальна ситуація. Вирішення цього питання цілковито залежить від адміністрації, чи так само рішення є, там, цього питання буде залежати від депутатів сільської ради. Вони будуть приймати рішення, кому надати перевагу в аукціоні, чи ДП «Укрриба», чи риболовним спортсменам, які готові зробити та певний інфраструктурний об'єкт, ну, дійсно європейського рівня. А як налаштовано, власне, депутати сільської ради і сільська громада? Може, ви з ними спілкувалися? Вдалося поспілкуватися тільки з кількома депутатами сільської ради, і вони, чесно кажучи, мене втішили. Навіть сьогодні була така зустріч, де вони сказали, ви знаєте, ми за те, щоб такий об'єкт був тут створений. Але єдине прохання, охорона повинна бути не місцева. Тому що крали, крадуть і красти будуть. Тобто вони чітко розуміють, які речі відбуваються в селі. Та структура, яка там була, в АТ «Волинь Рибгос», вона заробляла гроші, продавала рибу, але кожен селянин, який там жив, повірте, мав човна, мав сітки, і він мав в себе велику таку бочку, де складав ту рибу, і не потрібно було їхати в магазин. Просто заїжджаєш, кажуть, на подвір'я, питаєш хазяя, він тобі виходить там, винесе кілька кілограм риби. Ну, що, на жаль, така традиція складається, напевно, в кожному селі, десь якесь озерце чи ставочок, що не так, люди привикли, що я живу в тому селі. Своєю власністю, і наче маємо право це робити. Навіть якщо це не по закону, ну, але це ж наше. Ми намагаємося розказати, що давайте робити будемо це цивілізовано по закону. Ви будете мати робочі місця, будете мати роботу. Розумієте? І для цього не потрібно порушувати закон. Була ще така, ну, знову ж таки, неперевірена інформація в Фейсбуці, я читав і так розмовляв з людьми про це, що десь була воля, бажання якихось чиновників з адміністрації скасувати цей статус заказника. А наскільки це вони мали би право це робити і наскільки це дивіться, дійсно може в Україні, насправді, Кабінетом міністрів в попередні роки і минулого року вибраний напрямок на збільшення природно-заповідного фонду. Яким чином державний чиновник зараз піде на те, щоб скасувати якийсь заказник? Ну, він такого права не має взагалі, чи він може це зробити? За певних умов може зробити. За певних умов, які могли там скластися, що, наприклад, цей заказник перестав існувати. Там була велика пожежа, чи там землетрус якийсь стався, розумієте? Тобто він втратив свою природоохоронну цінність, цей об'єкт. Тоді так. Да. Але скасувати заказника заради того, щоб відродити там промисловий вилов, ну це нелогічно. І це проти тієї політики, яку ми зараз маємо на збільшення природно-заповідного фонду. Тому я не думаю, що сьогодні представників облдержадміністрації, люди там входять в комісію, і там досить багато будуть приймати такі рішення, ну, які є антизаконним, правильно, воно не на користь громаді 100%. А в цю комісію входять тільки чиновники чи представники громадськості, ті самі? Чиновники. На жаль, частина цих засідань проходить у закритому режимі.
От, я сьогодні двічі намагався додзвонитися до керівника комісії, щоб журналісти зі мною приїхали ще. До Кошурока, так? Да, до пана Кошурока. Кажу, щоб приїхати, ну, побачити, як працює ця комісія, які вони виносять рішення. Ми хочемо просто зафіксувати, що відбувається. Ми ж не приїхали лобіювати чийсь інтерес. Ми здійснюємо той же самий громадський контроль. Подивитися, послухати, щоб розуміти, так, яка ситуація. Так, ну, на жаль, поки не вдалося, але я думаю, що на другу годину ми все одно туди поїдемо. Двері відкриваються тим, хто стукає. Точно. Про ще одне питання, яке теж пов'язане з природоохоронною темою, яке на Волині, зокрема на Волинській області, на Рівненщині теж нашуміли. Знаю, що ви теж маєте щось з цього приводу сказати. Це тема бурштина. Ну, десь, можливо, трохи зараз спала актуальність, але пару місяців тому... Ні, я вам скажу, що вона не спала, і я вам не скажу, що вона зростає. Ага. Зростає тому, чому? Тому що це соціальний фактор, це соціальна проблема. Люди, які займаються нелегальним видобутком бурштину, вони мотивовані тим, що в них немає заробітків реальних, розумієте? А піти накопати бурштину, продати пару камінців, це мати кілька тисяч гривень, які ти не заробиш в селі чи будь-де, там, де цей бурштин є. Ця проблема торкається і Волинської області, і Рівненської, і Житомирської. Вона пішла звідти вже далі, якби більше до центру. Видобуток бурштину – це жахлива проблема для екології. Знімається родючий шар ґрунту, знищується повністю. Він відновиться тільки там за десятки-десятки років. Є такий видобуток помпами, де воду накачують, вимивають його. Це просто спотворює не тільки сам ландшафт, він просто руйнує всю землю там вглиб до 10 метрів. Ну і це масове явище. Що... І це масове явище, це тисячі людей цим займаються. І це кримінальне явище. Розумієте, щоб стати там намивачем цього бурштину, треба пройти декілька, кажуть, кордонів, заплатити певну суму грошей, мати певне обладнання і потім заробляти. Це певний якби бізнес навіть для себе. І зрозуміло, що туди не потрапить. Мої друзі, журналісти, їздили туди. Вони бачили там людей, які на джипах, які з гранатометами, з автоматами. Це не з Волинській області, так? Це в Житомирській. На Волині зараз не такий, можливо, масштаб того. Більше це торкається таке Рівне і Житомир. Да. Але і на Волині це проблема існує, розумієте? Ну, тут, знову ж таки, питання того, ну, декількох площин. Перше, що селяни, які беруть участь, а інше те, що є, найгірше, напевно, те, що є якісь певні чиновники чи якісь кримінальні елементи, які це все кришують. Найперша проблема в тому, що немає закону про бурштин. Немає розуміння на державному рівні, як цей бурштин видобувати. І якщо видобувати не тільки державному підприємству, а дати це якомусь підприємцю, чи просто людям, які живуть там на тій території, в тих селищних радах, в тих селах, так? То як це має відбуватися? Нехай люди роблять це, займаються, але, по-перше, не шкодячи екології природі, по-друге, роблять це по закону, платять податки. А зараз це абсолютно тіньовий бізнес, який, вибачте, там люди гинуть. Вони намивають пісок бурштин в лісі, підмивають коріння, дерева падають і душать людей. Засипає людей в цих ямах. Ну, практично кожного місяця на одній точці там по декілька випадків, як мінімум, травматизму, і буває, що просто вже мертве тіло витаскують. Ви як в цей період, поки працювали там в Держінспекції, скільки контролем займалися Держінспекції? Наші інспектори відділу оперативного контролю, я працював у департаменті оперативного контролю інформаційно-аналітичного забезпечення, то я, ну, звісно, співпрацював з інспекторами, які займалися цією проблематикою. Вони їжджали у Рівненську область, у Житомирську. Вони були там на місцях, але декілька поїздів закінчилося тим, що просто людина, яка відповідала за цю поїздку, сказала, я більше не поїду. Я не маю права підставляти тих інспекторів, які отримують 2000 гривень зарплати, під цих озброєних і, ну, справді небезпечних людей. Статись може все, що завгодно. Розумієте, можна туди заїхати в той ліс, а більше ніколи не виїхати. От. Ми написали відповідні документи, зробили відповідні подання в Міністерство природи, в прокуратуру, в СБУ, ми пояснили ситуацію, показали об'єми, показали, який це жах. Ми показали свій вихід з ситуації, як ми його бачимо, як це треба робити. Ну, знову ж таки, робота в законодавчому полі, закон про бурштин, як має прокуратура і міліція реагувати на ці речі, яким чином його треба привести до цивілізаційного вигляду, або припинити взагалі, поки немає законних інструментів ситуацію змінити. Але, на жаль, ось вже, знову ж таки, керівник помінявся, нікому це не цікаво, ніхто цим не займається, і реакції ніякої немає. Ну і, власне, так, на завершення, коротко ще, ну, пішли ви зараз на цей період з Держекологічної інспекції, але, ну, плани якісь, я так розумію, далі є працювати в цій сфері. Що далі плануєтеся? Чи не плануєте повертатися теж, поновлюватися, можливо, з часом, чи працювати вже як громадський активіст в цій сфері?
Знаєте, я певну міру розочарувався в тій державній службі, яка є на сьогодні. Вона суперечить моїм принципам. Я не можу працювати темно, десь за спиною, кулуарно вирішувати якісь питання. Я звик до чесної роботи. Якщо я бачу чесно якусь проблему, я про неї чесно і розказую. Зрозуміло, що ти можеш дещо не договорити чи не доказати, якщо це в інтересах справи, пізніше дати цю інформацію. Але приховувати її чи просто брати участь у тих речах, якось з громадською радою прийдеш як інспекція, це суперечить моїм життєвим принципам. Тому поки не буде та державна влада або не прийдуть ті люди, які будуть її дійсно оновлювати, я не повернуся на державну службу. А наразі мені вистачає того і журналістики, і громадської роботи. Але чи може журналіст, громадський активіст в цих умовах тої системи не знає, може щось міняти? Може, тому що, наприклад, за останні 9 місяців я отримав унікальний досвід. Я побув в системі, розумієте, щоб змінити систему, треба в неї зайти, зрозуміти, як вона працює. І вийшовши з неї, вже докладати зусилля, як громадський діяч, журналіст, де ті реперні точки, де натиснути, до кого піти, з ким поговорити, де розповісти, де видати цю інформацію, розумієте. Тобто я практично побував у середині системи, я вже її вивчив, знаю. Розвідка відбулася, тепер можна працювати. Тепер можна далі продовжувати працювати як громадський діяч, і це тільки допомогло, в принципі. Але повертатися на ту державну роботу, яка в мене була, в мене зараз бажання нема точно. Тоді побажаю вам успіхів в тих інших починаннях ініціативи, щоб вони були результативними насамперед, щоб та система трохи ламалася. І наступного разу ми зустрічалися вже більш з конкретними позитивними результатами. Дякую. Я думаю, що от коли вирішиться ця проблема навколо Несвича, коли ми дійсно зробимо хорошу, добру справу, я буду готовий прийти в студію і, можливо, навіть когось запросити з облдержадміністрації і сказати, потиснути руки. Ну, молодці, працювали по закону, зробили добру справу.